Автентична музика, стародавні однострої та імпровізований подіум, стелений соломою. Площа перед оперним театром перетворилася на справжній подіум. Нині тут дизайнери демонструють колекції вишиванок. Саме із цієї найдавнішої колекції розпочинають модний захід. Гаптовані пальта, довгі спідниці та колоритні вишиванки. Так сторіччя тому одягалися наші предки. Раритети привезли із Шевченківського гаю. Привіз стародавні вишиванки також Ігор Степаник. У його приватній колекції понад півтисячі давніх речей із цілої України, які датуються ще 20-м століттям. Лів'янам лише покаже 15 строїв. Це, власне, сорочка з колекції «Борщів'я». Тобто це чорна кучерява вишивка, приблизно 150 років цій сорочці. Вони зберігаються вдома, це все дуже складний, важкий процес, через те, що речі всі шерстяні. Домоткане полотно, кожна нитка – це шерсть, відповідно, міль – це завжди саме гірше зло для таких речей. Ми це все впорядковуємо. А от вишитий одяг цієї дизайнерки вже більш сучасний, втім має стародавні елементи. Ірина Максимів бере із бабусиної скрині припорошені пилом вишиванки та дає їм нове дихання. Пошиті речі лише в одному екземплярі. Я вже всі свої скарби домашні якраз використала сюди. Але ну, я тішуся із-за цього, що я втілила і дала їм нове життя, так би вони припадали пилом вдома. Загалом участь у показі взяли близько 10 дизайнерів. Кожна колекція унікальна по-своєму. Від колоритних барвистих візерунків до стильного мінімалізму. Такий час, коли все квітне, розквітли такі гарні колекції. Одяг, який приносить і настрій, і здоров'я, і Божу ласку. Зараз дизайнери звертаються до теми етно. Тому що це дуже актуально, це дуже модно. Такий колоритний показ у середмісті Львова відбувається вперше. Втім, організатори вже планують зробити його двічі на рік – на Великдень та Різдво. Мар'яна Оленська, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.